Друзі, привіт на моєму каналі. Сьогодні у нас на ремонті отакий от планшетик Bravis фірми. Така от біда з ним случилась. Дитина наступила ногою на екран. Моделька Bravis NB85 3G. Нам треба замінити сенсор і екран на цьому планшетику. Для того, щоб замінити сенсор, нам треба його розібрати 100%. 100% його треба розібрати, тому що курва дошка на цьому сенсорі по-разному є шліфи. 5 різноманітностей є цього сенсора. І треба перед тим, як заказувати, не орієнтуватися по моделі, а дивитися на сам шлейф. Оп, все, от ми розібрали. Мінявся був в ньому АКБ. Так. Ось наш сенсор із екранчиком під'єднується. В першу чергу, перед тим, якщо якісь робити маніпуляції з даним пристроєм, потрібно нам від'єднати АКБ. АКБ ми відпаюємо. Все, АКБ у нас відпаяний. І плюсовий ми відпаяли. Проводки наші ми заізолюємо. В даній модельці є слот під 2 сім-карти, і він використовуватись може як мобільний телефон. Цей планшетик. Само собою тут є слот під флешку, під флеш-пам'ять. Тепер ми підірвемо АКБ наш і можемо витягнути його. АКБ ми витягнули. Так, далі що ми робимо? Ми від'єднуємо шлейф екранчика. Наш екранчик приєднується до такого шлейфа переходничка. Ось, як бачите. Типу як на слайдері або розкладушечки Nokia телефон або Samsung. Так, це ми від'єднали. Тепер нам потрібно відкрутити болтики і зняти нашу антенку із динаміком і мікрофончиком. Ми від'єднуємо мікрофончик з динамічком. Дуже акуратненько. Тут у нас приклеєно все скотчем. Динамік, мікрофон ми від'єднали. Можемо зняти материнську платку. Зараз ми знімемо кнопочки, шлейфик екрана або сенсора. Так, далі відкручуємо ще болтичок у нас коло камери. В даному відео я вам покажу, як розібрати даний планшет. Вібро у нас один проводочок одірваний, треба буде в дальнішому підпаяти його. Вібро відклеїмо. Тут ще є один болтик біля антенки Wi-Fi. Шлейф камери. Фронтальний.
Дуже обережно. Наша камера приклеєна на двосторонній скотч. Так, тепер акуратненько знімаємо екранірований скотч від екрану. Все. У нас все снято. Материночка наша снята. Ось у нас динамик є, мікрофон, антенка наша 3G, камера. Наше гніздо нормальне, я його провірив. Зарядка йде в даному планшеті. От у нас екранчик з таким шлейфом 34 піна. І шлейфик на сенсор. Тут скільки пінов не видно. Не видно. Так, тепер для того, щоб нам зняти екран, можемо тепер не боятися. Ось тут є защолочки. Їх треба акуратненько відвести шпательком. І наш екранчик піддається. Ми його знімаємо. Це колодце від защолки, не як сам екран тріскає. Він вже, в принципі, у нас і так тріснутий, вже бояться нема чого. Ось наш екран. Тріснув. Аж мамка моя. Екранчик ми зняли. Тепер можна буде зняти сам сенсор. Ну, сенсор, щоб зняти, було б ідеально прогріти рамку. Тоді краще відстає скотч. Але він, в принципі, і так відстає ось. Без зусиль. Без всяких зусиль. На силу, звісно, не треба брати, тому що, щоб не лопнула рамочка наша, бо трісне, тоді буде трошки накладно. Прийдеться її клеїти, встановлювати. Бо наша рамочка держить не тільки сам сенсор, але і екранчик. От вона акуратненько піддається, йде. Можна навіть не прогріваючи. Ну є так приклеєно, що треба гріти. Акуратненько, обережно, не через силу. Ми знімаємо нашу рамочку від сенсора. Оп! Опаля! От наш сенсор відклеївся. Отак от ми розібрали планшет. Сенсор, бачите, лопнутий. Отак ми розібрали планшетик наш. Може хтось скаже, що його викинути проще, китайський хлам. Якщо ми будемо все викидати, пані і панове, тоді не буде сенсу життя. Нам потрібно працювати і все встановлювати і робити. Ось, бачите? Наша рамочка відклеєна. Ось наш екранчик. Сенсор і екран я буду заказувати. Ось наша материночка. Кому цікаво, серійний номер материнки. Може, кому треба буде. І АКБ. Дякую всім за перегляд даного відео. Підписуємося на канал. Ми вже перещеголяли 100 підписчиків. Всім дякую. Всім пока.